Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Що таке економіка? Ну, якщо так коротко, то, звичайно, наука про господарювання. Усі ми з вами в тій чи іншій мірі такі собі маленькі економісти. Ну, в кожного з нас є своє господарство, маленьке, велике. Ми щодня щось розраховуємо, щось плануємо, щось купляємо, щось продаємо. Ну, а якщо говорити, звичайно, про науку, економіку, то це все значно глибше і значно серйозніше. От сьогодні у мене у студії людина, яка все своє професійне життя присвятила цій науці і, звичайно, присвятила також освіті. І я дуже рада сьогодні бачити таку поважну людину, тому що він доктор економічних наук, він професор, він академік Академії економічних наук України. Це Олівер Орлов, і я дуже-дуже рада бачити вас у нас під абажуром. Добрий вечір. Добрий вечір. Олівер Олексійовичу, вам 2016 рік приніс такий, ну, значний ювілей – 85 років. Ну, я коли вас вперше побачила, я, звичайно, ну, ніколи не дасте ж вам стільки років. Тому що, до речі, глядачам скажу, у нас наша студія на 4-му поверсі. Якби ви бачили, як він йшов по сходах. От ще дасть фору, що не одному, це точно. Але ми підійдемо більш серйозніше все ж таки. От ви відчуваєте, що вам 85 років? Ви взагалі вірите в це? Ну, а куда денешься? Конечно, верю. Но с другой стороны, так и думаю, что может быть и меньше. Це точно. Може, я де-то ошибся. Напевно ж. Але мені дуже приємно, що ви усміхаєтеся. Олівер Олексійовичу, ну, взагалі-то ви, як би там не було, при усіх розкладах, ви увійшли в історію Хмельницького національного університету, тоді ще це було ХТІПО, як людина, яка отримала, яка прийшла, до речі, вже в університет з таким званням, як професор, як доктор економічних наук. І ви після ректора були, по суті, першим, та, хто отримав з викладацького складу от таку наукову ступінь. І хотілося б, звичайно, дізнатися про те, чим на сьогодні ви найбільше саме з наукових досліджень займаєтеся, і чому присвятили от увесь свій час в цій науковій діяльності. Ну, я вообще-то занимаюсь проблемами планирования всю жизнь, можно сказать, начиная с первых лет, после того, как я окончил университет. Вот. Но вот последние 15 лет я занимаюсь проблемой, которая, на мой взгляд, очень важная. Это проблема использования маржинальной прибыли в экономических расчетах на промышленном предприятии. Угу. Дело в том, что это экономический инструмент, который дает маржинальную прибыль, она позволяет решить проблемы, которые раньше или вообще не решались, или решались очень с большими трудностями. В частности, такие проблемы, как управление затратами, прибылью, ценами, оценка инновационных проектов, ну и многое другое. И мне очень хочется, чтобы те теоретические разработки, которые у нас есть, мы смогли их внедрить в практику. Хотя тут есть определенные проблемы. Але були вже спроби все ж таки внедрити у практику, тому що ви займаєтеся, наскільки я знаю, вже років 15 цими дослідженнями? Ви знаєте, дуже трудно преодолеть динамічний стереотип, який сложився у наших працівників. Ну, в частності, директора підприємства і служби економічні. Це в основному ті люди, які, ну, учились, працювали в умовах планової економіки. І у них, так сказать, а каких-то особых рекомендаций, как работать в условиях рыночной экономики, у нас на официальном уровне ничего нет. Досі ничего немає? Да, практически ничего нет. Але давайте ви сказали таке слово «маржинальний прибуток», наскільки я розумію. Та? Можливо, я неправильно зараз скажу, але ну, я так розумію, що це ціна, ринкова ціна, за якою була продана продукція, і за мінусом собівартості. Не, не совсем так, за минусом так называемых прямых затрат. Ну, это очень специфический вопрос, я не думаю, что это будет всем интересно. Але вот если популярно все ж таки, ну, чтобы люди зрозуміли, хотя бы один-два речения. Ну, понимаете, вот, понимаете, у нас есть такая проблема. Вот один очень крупный промышленник как-то сказал, что сейчас найдет трудного экономиста, который может правильно рассчитать себестоимость по видам продукции и безубыточность. Так вот,
И себестоимость по видам продукции, и безубыточность можно рассчитать правильно, только используя маржинальную прибыль. Угу. Тобто варто все ж таки тим людям, які зараз займаються підприємництвом і підприємствами, та, і плануванням, варто все ж таки звертати увагу на ваші наукові розробки? Ви знаєте, у нас при університеті, ну, при нашій кафедрі создан научно-виробничий центр, мы его назвали «Инновации в планировании маркетинге». И у нас эти разработки есть. 7 июня этого года мне удалось попасть на собрание правления промышленников, предпринимателей Украины, которое возглавляет известный всем Анатолий Дмитриевич Кинах. Вот. Мне даже удалось выступить на этом собрании, потом я встречался с Кинахом, и мы договорились, что мы свои разработки где-то пошлем, они через свои коммуникации доведут до предприятия. Но все-таки, мне кажется, важнее, если бы вот встретиться конкретно с людьми и поговорить, чтобы убедить их. Угу. Я, если можно, воспользуюсь вот этой нашей встречей. Можно, можно. Да, я обращусь к Ивану Ивановичу Дунцу, который возглавляет Союз промышленных предпринимателей у нас в Хмельницкой области, чтобы он все-таки мне организовал встречу с нашими директорами, экономическими службами. Я, может быть, это несколько провокационное заявление, скажу, что я им докажу, что они неправильно считают себестоимость, неправильно считают прибыль по видам продукции, не умеют рассчитывать безубыточность, не могут рассчитать цену, если приходит новый заказ и правильно. Вони з вами не погодяться, ну якось же вони господарюють. Вот, ну, работает, конечно, но это еще не значит, что эти расчеты проведены правильные, а это надо сказать, отсюда от неправильных расчетов, понимаете, неправильные управленческие решения, это сказывается. Ну, як завжди, усе нове, воно важко пробиває собі дорогу, вот, але я сподіваюся на те, що вас почують. І дійсно, це піде далі і принесе якісь нові абсолютно розрахунки. Да, я теж на це надіюсь. Но дело в тому, що на підприємстві навіть не знають, що таке маржинальна прибуль, а не то, що там її конкретно використовують. Мені до рук потрапило відео. Це була вчена рада нашого університету Хмельницького національного, на якій вас вітали з 85-річчям. Це було в жовтні, мені здається, так? Да, 28-му. О, і там сьогоднішній ректор університету Микола Скиба сказав такі важливі слова. Він скоріше охарактеризував вас, от хто ви є такий для них, та, і ким ви є на сьогодні. Давайте ми послухаємо. Я хочу сказати, що Ігор Олексійович прийшов до нас в університет в 1983 році. Це був перший професор, доктор наук по економіці, який мав великий досвід роботи в виробництві. І перший професор у нас в університеті, який створив наукову лабораторію і мав фінансування в той час 500 тисяч карбованців. Це були великі гроші, де університет розвивався. То ми завдячні Олегу Олексійовичу за його плідну працю, за ту роботу, яку він виконав у нас в університеті і виконує в нас в університеті. Крім того, Олег Олексійович підготовив цілу плеяду кандидатів наук і докторів наук. Працює і керує, він проводить наукову конференцію, яку весь час проводилася в Криму, а зараз буде проводитися в Одесі. В Одесі буде проводитися ця конференція. Ну, ви підготували близько 300 наукових видань. Вони видавалися у різних джерелах і за кордоном також, так? От, і серед тих ваших досягнень також є кандидати економічних наук, які ви підготували, доктора економічних наук, яких ви підготували. А серед них, до речі, і ваша дочка чи ні? Ні. Ви допомагали їй? Ну, я допомагав, але я не є офіційним руководителем. Угу. На сьогодні вона керує кафедрою маркетингу і товарознавства, так? Так, так. Угу. А ви також 32 роки в нашому університеті керували кафедрою підприємства і підприємництва. 32 роки.
Це просто уявити собі важко, тому що це такий пласт роботи. Серед ваших випускників є різні дійсно люди. І в нашому місті працює, і в області працює багато ваших випускників. І мені також було так по-милому приємно, коли Людмила Черевченко, вона на сьогодні є радником голови ОДА нашої, вона також сказала зворушливі слова на вашу адресу, і давайте ми їх також послухаємо. Я ваша теж студентка. От ми з Світланою Руслановною пам'ятаємо, як ви прийшли до нас в інститут тоді побутового обслуговування. Ви нас читали економіку. Нам подобались ваші лекції. Ви нам подобались як людина, як викладач. І ви нам подобались як витончений інтелігент. Ви багато випустили фахівців із стін нашого Хмельницького вузу, які працюють на благо міста, на благо Хмельниччини, на благо України. Витончений інтелігент. Мені так це сподобалося, якщо чесно. Давайте ми з вами поговоримо про конференцію, ту, яку вже ви, яка вже стала такою, знаєте, вашою візиткою Олівера Орлова, науковою візиткою і такою науковою школою. Існує вона вже 15 років. Що це таке? Вона міжнародна. Хто там буває? Заради чого ви її скликаєте? Та? І головне, які результати з того маєте? Ну, конференцию мы начали проводить, начиная с 2001 года. Вот. Конференция, ну, поначале, так сказать, количество слушателей было очень мало, вот, но постепенно она стала, так сказать, очень известной в Украине. Вот. Ну, я могу сказать так, что основная наша задача нашей конференции была, это, можно сказать, подготовка научных кадров. На нашу конференцию доктора и профессора привозили своих аспирантов, докторантов. О, это очень важно, до речи, да. И вот за период работы нашей конференции уже 20 постоянных участников стали докторами наук. Угу. В том числе 5 из них – это преподаватели нашего университета. Вот. Ну, сейчас эту конференцию мы проводим в Одессе. Она снова уже начинает набирать. Раньше это был Крым. Да, а раньше это была Алушта. Шкодуете? Разумеется. Ну, что поделать. Вот вы начали говорить про монографии, учебники. Я хотел сказать, что я работал на кафедре экономики. Ну и первое, чем я, конечно, занялся, ну, имея богатый опыт работы с предприятиями, занялся тем, чтобы разработать учебник по планированию. Дело в том, что если, скажем, по учету у нас есть официальные стандарты, вот, то по планированию вообще никаких официальных документов нет. Раньше предприятия разрабатывали техпрофинплан, сейчас никаких рекомендаций нет. И поэтому я занялся этим и выпустил первый на Украине учебник по планированию деятельности промышленных предприятий в 2002 году. А в 2006-му вийшло второе издання. І зараз студенти сучасні, вони навчаються за вашим підручником. І не тільки в нашому університеті, але й во многих вузах України. Угу. Ну, на сьогодні, що дуже приємно, знову ж таки, ви продовжуєте викладацьку свою діяльність, та? Ви також навчаєте студентів, і, звичайно, ви, як ніхто, на сьогодні можете сказати про те, які є недоліки вищої освіти. От в чому ви вбачаєте основний недолік? Знаете, даже трудно об этом говорить. Знаете, мне кажется, с одной стороны, я бы сказал, даже два недоліка. Во-первых, как-то вот, ну, хорошо компьютеры, интернет и так далее, но студенты стали меньше читать. Угу. И вообще, я, знаете, мне очень нравится одно высказывание Антуана Сент-Экзюпери. Он сказал так, что последний школяр школы точных наук знает о законах природы больше, чем знали Паскаль и Декарт. Но могут ли они мыслить так, как они? Так вот, я считаю, что у нас тоже это идет в этом плане, с точки зрения, мы не учим студентов мыслить. Вот, вы сказали, дуже важливу, дійсно, людскую функцию, мыслить. Да. И это высказывает тем, что, ну, это в самих методах обучения вот это начинает теряться. А второй недостаток, я считаю, самый главный недостаток, это практически
начинается терять связь между вузом и производством. Ну, тому що виробництва як такого немає. Ну, виробництво ще є, так сказати, але вже інтересу нет к этому. Я вам так скажу, коли я приїхав в 83-му году, у нас був інститут бытового обслуживания. Вот, и на эти предприятия бытового обслуживания наши студенты ездили и в Киев, и в Москву, и в Ленинград. И это была настоящая практика. Угу. Сейчас как таковой ее нет. А взагалі є практика? Практика есть, понимаете, но даже это она чисто формальная. А на некоторых предприятиях даже не дает информацию студентам, угу. Ну, ту, которая им нужна для того, чтобы написать дипломную работу, курсовую работу и так далее. А чему? За сокращение материала или еще? Ну, в какой-то степени они считают, что себестоимость продукции вообще-то такой показатель, который предприятие не очень хочет показывать. Может, по разным причинам, угу. А может, что-то скрывает. Ну, не хочеться вірити в те, що так все дійсно, ну, трагічно. Можливо, є якісь варіанти, ну, от, скажімо, такого, ну, подвійного навчання, тобто людина, да, навчається, а потім якийсь рік все ж таки вона йде на виробництво, бо інакше, який ж він економіст, який дійсно не прийшов у цю? Десь років 20 тому назад я був в Форосі і розмовляв з професором из Германии. И он рассказывал, как у них тоже готовили как раз экономистов для предприятия. Он говорил, что у нас так, 4 года они обучают. Кстати, количество предметов они обучали очень мало. Раз в 2-3 меньше, чем у нас. 4 года обучали, а потом целый год у них была стажировка. И только после этого они сдавали экзамены и их распределяли. У нас сейчас есть такой вариант, есть смысл о нем, может быть, сказать. Ассоциация по маркетингу и фонд Фридриха Эберта, угу, в Украине, представительство этого фонда в Украине, они сейчас начали такой проект, ну, который называется «Дуальное образование». Угу. Смысл его в том, что студенты, скажем, 2 месяца учатся, а потом 2 месяца реально на практике, причем на рабочих местах и, возможно, даже с получением заработной платы. То есть это такое чередование, да? 2 месяца, да, навчения, да. 2 месяца... Ну, пока что только как бы пилотный проект. Возможно, что именно наша кафедра будет участвовать в этом. И мы готовим к этому пилотному проекту по 2 специальностям, по маркетингу и по предпринимательству, торговле и бирже. И, ну, для этого потребуется очень много работы, это нужно переработать рабочие программы. Потребуется очень большая помощь, конечно, от ректората кафедры. И, я думаю, потребуется очень большая помощь от предприятий. Вот на этом совещании, на котором принимала участие наша завкафедра Светлана Владимировна Ковальчук, там было высказано такое предложение создать как бы консорциум между предприятиями и вузами. Это было бы дуже добре. Да, потому что, мне кажется, и предприятия должны заинтересованы. Это было бы неплохое вложение в человеческий капитал. И для студентов, мне кажется, было бы интересно, поскольку это не просто учеба, тут же и практика. И одразу бы они розуміли, власне, да, про що теоретично мова йдеться. Мне кажется, так? У них интерес к этому будет Звичайно. Больше. Звичайно, я теж погоджуюся. Не просто их учат, а потом они идут на практику и не знают, что делать. Угу. А тут уже, ну и трудоустройство, мне кажется, их будет более, угу, так сказать, проще устроиться на работу, будет, к счастью, это тоже проблема. Вы народились в дуже цікавому краю, це Якутія, на березі річки Лена. Да, край вічної мерзлоти, край алмазів його ще називають на сьогодні. І у вас цікаве ім'я. Я гадаю, що протягом життя вам це запитання ставили неодноразово. Та? От. Що воно означає, хто вас назвав? Отак досить просто, але цікаво. Ну, розумієте, в ці роки, очевидно, було модно називати іменами такими. Мені здається, якесь німецьке походження, чи ні? Ні, Олівер – це англійське ім'я. Так. Олівер Твіс – є такий герой одного произведення. Олівер Кромвель в Англії був, ну, диктатор був такий. Вот. Олівер Літтон, я знаю, був там міністр. Я зустрічаю це ім'я.
А який переклад, що означає? Ніколи не замислювались, ні? Ні, нічого. В деяких джерелах я, ну, йшла до вас на зустріч, я подивилася, то в деяких переклад є такий, що це воїн, причому добрий воїн. Розумієте? Не просто такий от собі. Я буду знати. Так, ні, серйозно, поцікавтеся, якщо дійсно вам... Просто мода була така. Я знаю, у мене знакомий був, його родители звали Будімір. Будімір? Будімір, значить, мир розбудити должен. А, розбудіть мир. Да, да. Цікаво. Як на сьогодні ви відпочиваєте? Ну, ви ж на відпочинок не йдете, ви ж постійно щось вам потрібно і завжди щось потрібно. Ще, хто ваша родина? Як вони поруч із вами? Що це? Ну, родина у мене, ну, звісно, жена Євгенія Григорьевна Лісних, вона професор кафедри менеджменту в нашому університеті. Вот. Ну, може бути, навіть це її заслуга, що я так бодро вигляджу, тому що це з її ініціативи я... Каждый день делаю зарядку, обязательно с ее инициативой мы катаемся на лыжах. Вы катаетесь на лыжах? На лыжах, да. А еще бассейн? А, да, бассейн обязательно, это в два раза в неделю. Так, вместе мы проплываем 5-6 километров. 5-6 километров? Да хорошо. Ще у вас от приємна новина, ви вже поділилися зі мною, у вас народилися онуки у Франції, там у вас ще одна дочка, причому да, да. Троє. Як часто ви їздите до них і чи збираєтеся от зараз на новорічні свята поїхати? Да, ми кожен рік їздимо до них, а в цьому році ми хочемо взяти відпуск за свій счет і ще поїхати на январь місяць. Угу. Ну, їх троє. Це вона народила вас трійню? Да. Так? І що ви вже їх бачили по скайпу чи? Так, да, ні, ну ми в отпуск були там, а по скайпу ми бачимо кожен день. Постійно, так. Постійно, так. Да. У вас ще є цікавий девіз по життю. От, озвучте його і чому саме такий ви для себе обрали. Девіз. А, будь я не казаться? Так. Да. Знаєте, це коли-то я давно прочитав роман Пікуля. Пікуля. Угу. Да, по-моєму, він так і називався «Честь імею». Ну, от там девіз цього капітана було «Бути, а не казатися». Угу. Ну, я так і подумала, що буде з літератури знаєте, мені кажется, дуже важливо. Мені не подобається, коли чоловік ну, старається показати, що він є. Угу. Вот. Я не знаю, що я є, тому не старайся показатися більше, ніж я є. Мені настільки було приємно сьогодні з вами поговорити. Ви розумна людина і ви мудра людина. Я вам дякую за зустріч. І вам спасибо. Бажаю вам здоров'я і довгих років життя. Дякую щиро. І дякую нашим глядачам, ви дивились програму «Під абажуром». Ой, не знаю, якою я буду 85 років, але хотілося б рівнятися, власне, на таких, як Олівер Олексійович. Дякую вам, до побачення.